10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Reserve time. Team Baron. Dire Team Ban. Добрий день, шановні друзі. Ну що, наразі у нас зустріч між Vega Squadron та Scary Faced. Ці колективи зараз грають у полуфіналі. Лише один крок між фіналом і ці однієї та іншої команди, тому, ну, файт має бути дуже класним та дуже стрімким. Стосовно даного матчу, треба сказати, що лише один етап треба було пройти командам, щоб тут з'явитися, тому не дуже втомлені колективи. До того ж, Vega Squadron та Scary Faced мають приблизно схожий рівень. Можна так сказати, так, схожий рівень гри, тому файт має бути не тільки важким, але й дуже яскравим. Ну, стосовно піків, давайте одразу перейдемо до аналізу. Гірокоптер, Beastmaster, Shadow Fiend та Shaker вже у нас з'явився у піку команди Vega Squadron. Scary Faced відповідають Queen of Pain, Ліна, Рубік та Пугна. Тобто це комбінація інтелектуалів, має бути справжня просто бібліотека у команди Scary Faced. Всі розумні, всі начитані, всі вміють кастувати. Ну, стосовно Vega Squadron, пік загалом стандартний. Гірокоптер, мабуть, влегку у нас піде. Шейкер, чи то буде важка лінія, чи то буде саппортінг. Я думаю, що, мабуть, саппортінг. І Beastmaster можна сміливо відправляти у хардлейн. Ну, ще один саппорт потрібен команді Vega Squadron. Стосовно Scary Faced, тут за лініями треба думати. Пугна може бути керрі-героєм у цьому піку. Queen of Pain, мабуть, відправиться у нас у мідлейн. Ліна буде саппортити, та Рубік також буде саппортити. Хто буде у хардлейні? В цілому не зрозуміло. Ну, Vega Squadron викинули у нас взагалі з піку Nature's Prophet. Він останнім летить у нас у бан. І останній, п'ятий пік. Ну, Vega Squadron ще мають до своєї комбінації отримати, ну, ще одного саппорта. Котл відлітає в нас від Scary Faced. І останній пік від Vega Squadron, я не буду гадати, Disruptor. Disruptor з'являється у під команди Vega Squadron. Ну, комплектація взагалі дуже сильна, та вона не тільки сильна, вона універсальна. Стосовно станів, стосовно дизейблів, стосовно демеджу, Vega Squadron мають просто інтелектуалів знищити. Якщо на ранніх левелах не будуть втрачати велику кількість ставерів, чи зливатися взагалі-то командою. Бо розказ у Scary Faced, як ви розумієте, дуже сильний. Тут Magic Damage, ну, неймовірна кількість просто може влитися у Vega Squadron, та десь на ранніх стадіях гри можна буде переграти українцям російський колектив. Останній пік. І стосовно думки Vega Squadron, я також до неї більше збігаюсь. Мені здається, що офлейнера не вистачає Scary Faced. Тобто Пугна буде, мабуть, у нас керрі, Ліна буде у нас саппортити разом з Рубіком, а Queen of Pain відлітає у нас у мідлейн. Ну, Взагалом, ну, цікава комбінація від українців. Тут навіть аналогів не дуже часто можна зустріти.
Рамзес забирає у нас Брістл Бека. Це останній пік для колективу Scary Faced. Українці укомплектували з інтелектуалами, та останній пік – це справжній танк, це справжня скала, яку потрібно буде колективу Ескадрон ламати. Ну, хтось має в себе... хтось має цей демедж, який VS Squadron буде з руки наносити, переживати. Хтось має бути у центрі уваги, хтось повинен взагалі вивозити усю комбінацію колективу VS Squadron. Так, одну секунду, і ми зараз... І ми зараз повернемося до матчу. Ну що, маємо бажати успіхів кожному з колективів. Scary Faced, давайте одразу за героями пройдемося. Shadow E забирає собі Ліну, Квіста буде грати на Пугні, Ецнарт грає на Рубік, State 21 грає на Queen of Pain, та Рамзес буде відігрувати на Брістл Бекі. З боку колективу Vega Squadron. Дізраптор – це сьома The Slayer, Соло буде грати на Шейкері, No One – це Shadow Fiend, Мах відіграє на Бісмастері, та Паша буде грати на гірокоптері. Ну все, за лайнами це єдина загадка, хто та як буде стояти за лайнами. Взагалі-то комбінація команди VS Squadron зрозуміла, а ось стосовно Scary Faced у мене є деякі питання, які, я думаю, наразі не критичні, бо ще півхвилини ми все з вами одразу зрозуміємо. Що, Scary Faced обійшли ліс колективу VS Squadron. Жодної зустрічі. Ніхто нікого не побачив. Ну, це й не дивно. VS Squadron у нас розташовані у нижній частині карт, частині мапи, а колектив Scary Faced забрав топ-руну та вирішив на свої лайни. Ну і тепер, тобто, загадка скінчилася. Зараз побачимо, хто та як з боку Scary Faced буде у нас розташований. Так, перша пауза. Взагалі-то Пугна разом із Рубіком, як я розумію, чи то будуть приймати у нас СФ на мідлейні, чи то просто як комбінація, яка вирішила ФБ зробити на топлейні, відправляється саме на топлейн. Ну, до цього йде, бо нижній лайн взагалі-то забили на нього Scary Faced, а ось на топлейн вже у нас диверсійна група з трьох героїв відправляється. Shadow на лінії підходить у нас до Рамзеса. Ну і Рамзес віддає тріплі цей лайн та йде на нижній лайн. На нижньому лайні Брістлбек буде в соло стояти проти Бістмастера. Це справжнє протистояння велетнів. Ну тут є кабан, який буде не давати Брістлбеку нормально жити та нормально фармити, але взагалі-то мені здається, що вертів Брістл Бек усе, що Бісмастер має робити з ним. Що, піймали у нас Ліну. Це перший взагалі-то контакт між колективами. Тріпла проти тріпли, тріпла інтелектуалів проти. Ну що, одна агіліті, одна сила та один інтелект з боку команди VS Squadron. Функційна комбінація від Scary Faced на топ-лейні. Фарм, як я розумію, відійде до Пугни. В нього вже за кріпами 5 на 0. Так, квопа у нас на мідлейні. Трошки вже просіла від SF. У SF 8 на 2 за кріпами. У Queen of Pain 4 на 1. Брістл Бек на нижньому лайні. 3 на 0 проти Мага, який 9 на 3 має наразі. Що топ-лейн? Піднімає у нас Паш, Рубік. Одразу ж в телекінез відправив у нас Пашу. Паша має звідси йти, але на 42 хп. Дісталося дуже жорстко від колективу Scary Faced. І так, як я розумію, буде кожного разу, як тільки один з героїв колективу VS Squadron підійде до тріплеї. Тріпла функціональна, тріпла дуже сильна та дуже велика кількість magic damage є в неї. Ну, як хтось підставиться, то не проблема буде взагалі то злити. По-перше, це незербласт від Пугни. По-друге, це Драунслейв та лайтстрекери від Ліни. Ну, і якщо хтось ближче підійде, тут і, я думаю, що Рубік з Тількнесом та Фейтболтом зможе розповісти
як взагалі-то в доту треба грати. Ну, досі жодного фрагу у нас немає, вже 2,5 хвилини зіграно, і жодного фрагу не сталося. На нижньому лайні Мах має 16-5, Мах має перегравати Рамзеса. Як всі розуміють, як всі фанати доти знають, Мах це особистість, яка пограла в доту на величезній кількості рівнів. Навіть не просто на всіх, просто ну, на величезній кількості рівнів. Це і світовий рівень, і рівень такий професійний, не топ рівень, але все ж таки професійний рівень. Ну і Мах універсальний гравець, сам за собою грав у дуже сильних колективах, має величезний досвід. Рамзесу тут має бути нелегко, і ми розуміємо, ми не тільки розуміємо, ми бачимо, що мало нелегко. Не Маху, а Рамзесу. 20-7 за кріпами має Мах, і Рамзес лише 10 кріпів має наразі. 4 хвилини зіграно, жодного фрагу не сталося. Що, стей 21 на Ноуана. У СФа є дабл демедж, тому не підійти близько. Тут з руки потужніше відриває шматки Ноуан, ніж це взагалі-то з скілів може зробити у нас стейт 21. Продовжується бродіння за лайнами. Мають вигадувати і один колектив, і інший має вигадувати, але наразі до якогось серйозного файту у нас справа не дійшла. Так, за золотом 750 у бік колективу VS Squadron, і за досвідом та ж сама історія, тільки 500 за російським колективом. На мідлейні 18-10 у Queen of Pain, 21-5 у SF-а, також без файтів. Тобто треба прохарасити з одного боку, треба з іншого прохарасити, а ось до файтів у нас справа не доходить. Ну, усі фармлять, то для того VR Squadron і робили такий пік. Вони мають отримувати досвід, а мають отримувати золото. Ну що, 7 зі Slayer у нас підчепили, Kinetic Field стоїть від колективу VR Squadron, і це перший фраг від... навіть не перший фраг, це перші два фраги від колективу VR Squadron. No One дуже вдачно прийшов у нас на топ-лейн і отримує даблкіл. Це 386 за золотом, це 372 за досвідом. Ось SF отримав усе, чого не міг отримати на мідлейні. Це, чого не давала отримати йому Queen of Pain. Ну, дуже, дуже вдалий мув від VS Squadron 2-0. Наразі за золотом VS Squadron виграють вже 1600, за експіріансом десь 800-750. Ну, мені здається, ще графіки у нас не поновилися. Япаша має вже 20-1 кріп стат, ну тут не дуже вдала ситуація, бо 29-8 у Мага, він стоїть соло, а Паша стоїть з двома саппортами і все одно не переграє навіть свого офлейнера. Ну, по-перше, це рівень Мага взагалі-то так, стоїть 21 на нас. Підшипив соло, Sonic Wave від Квопи і перший фраг для колективу SFZ. Scary Faces забирають перший фраг на цій карті, 319 за золотом, 205 за досвідом. Ну, це ранній етап, тому не дуже багато дають за кожне вбивство. Але все одно вони мають ставатися, бо на то ж вона і дота. Що, Бристлбек на нижньому лайні. Майже є ПТ, трохи залишилося у нас Рамзесу. У Рамзеса 27-2, у Маг наразі 37-10, також тут до ПТ трошки лишилось. Так, Маг уже придбав собі став Візадрі. Готуються до Некрономікону, це першого левела будуть Некра, і мені здається, дуже ранні. Стосовно таймінгу, ситуація просто шикова у колектива VS Squadron. Вони дійсно за лайнами переграють. Ну, це видно і за золотом. В цілому 1000 з копійками виграє VS Squadron за золотом. І за експіріенсом майже 1000 також російський колектив попереду.
Рамзес, майже ЄПТ. Тут взагалі-то без сутичок. На нижньому лайні жоден із колективів не бажає свого соло лейнера втратити. Ну і агресії майже немає від ВІА-Сквадрон. Так, ну що, у нас файт на топ-лейні. Пуна забирає зараз гірокоптера. Мейнкері колективу ВІА-Сквадрон вже у нас. До фонтану полетів. Ну і мінус 2 робить Скаріфейс. Рахунок стає 3-2. І за 2 кіли. Так. Ну-ка, файт рікап. Зроби мені добре. Файт рікап лише один кіл показав нас. Ну, мені здається, що справи свої за золотом та за досвідом Скаріфейсит виправили. Ну, мають в цілому. Пугна вже має 39 на 8. Є в нього одна смерть та один кіл. Не дуже погана ситуація, але мало бути, мені здається, краще, бо Скаріфейсит на ранніх етапах мали б задавити колектив ВІА-Сквадрон. А ось як бачимо, ситуація взагалі у нас на користь колективу ВІА-Сквадрон. 500 за золотом і за експіріенсом 750. Ну і розумієте, що буде з колективом Скаріфейсит у лейтгеймі. Якщо не Брістлбек, якщо Брістлбек у нас взагалі то Джоном Рембо не стане, то хто буде дамажити та взагалі хто буде у нас живий після масфайтів? У мене є величезні питання до колективу Скаріфейсит. Гра дуже обережна, все, що можна сказати. 9 хвилин вже зіграно, 10-та у нас пішла, і лише 3-2. Рахунок, тобто 5 кілів на 10-й хвилині, це дуже мало, дуже мало. Брістлбек на нижньому лайні. Ну що, Primal Roar у нас від Ма. Кінетік Філд у нас почепили Рамзеса, Рамзеса забирають. Без проблем, No One знову тут. No One вже отримує третій кіл. 3-0-0 кидав у цього гравця. Ну і майже максимум золота у нас у руках Shadow Fiend'а. Який монстр буде з цього Shadow Fiend'а через 5-10 хвилин, я навіть не уявляю. Ну, подивимося. Вже є Баклер, вже є Хедрес. Залишилося трохи йому, щоб дістатися Меку. Ну, 450 ще на Меку. Ну, це не проблема. Якщо зараз Тавер у нас падає на нижньому лайні, то саме ці гроші до мідлейнера колективу ВІА-Сквадрон і потраплять. Дізраптор відправляє у нас... Відправляє у нас Брістлбека. Ось тобі і ТП. Тільки-но прилетів через Лімс до свого ж фонтану відправили у нас Рамзеса. Ну, 10 хвилин зіграно. За золотом ВІА-Сквадрон 2,5, за експіріенсом 2 з копійками. І вже отримуємо м'яказм Shadow Fiend у нас. 1000 золота ще є зверху. Стейт 21 під пушку у нас під... Т1 на мідлейні. No One вже близько. Ну, файтитися Shadow Fiend'у не проблематично. Наразі, бо, по-перше, є Power Threats, є 1000 хп, є Мека, є Ботл. Тобто, демедж той, який Скаріфейсит можуть у нього влити, він має переживати. А ось Паша тут не такий кріпкий горішок. Йому дістається від тріпли Скаріфейсит. Вони повели за рахунком, 512 отримали за золотом та 648 за експіріенсом. 12-та хвилина у нас почалася і 4-3 стає рахунок за фрагами. Ось за таверами ми вже бачили. Втратили тавер на нижньому лайні Скаріфейсит та взагалі-то Скаріфейсит забрали від ВІА-Сквадрон тавер на топ-лейні. Що, Бісмастер, тут у нас дуже скрутні ситуації. Ну, ладно, можуть спіймати. Шадове, бачить його. Primal Roar пішов у нас у Ліну. Ульт одразу від Нована. Ліну розібрали на шматки. 4-4 стає рахунок. Так, на лоу хп тут Рамзес. Рамзес біжить звідси. No One. Глімсанули стейт 21 та під статік філдом. Взагалі-то не пережити цей файт. Ну і ось три фраги вже робить ВІА-Сквадрон у цьому файті. І за Рамзесом знову у нас женець ВІА-Сквадрон. Мають бути проблеми у колектива Скаріфейсит, якщо ситуацію не вирівняти. Наразі вони вже програють 2 з копійками за золотом та майже 3000 за експіріенсом. У Пуни вже є
Мека є Аркан Буци. Мабуть, Guardian Грівс може з'явитися, а може і не з'явитися. То як же забажає у нас Квіста? Ну, економічна ситуація колективу Scarifaced все гірше та гірше. 2.5 вони програють за золотом, 3 вони програють за досвідом. Так, сьому зі Слеєра у нас підчепили Глімс на Queen of Pain, куди взагалі її відкинуло. Відкинуло навіть під свій фонтан. Ну і Квіста має тут гинути, але ульта пішла у нас від Квісти. Без хп лишається СФ, СФ забрали. Я думаю, що багато мають отримати як за золотом, так і за досвідом від Квісти. 712 за золотом, 874 за експіріансом. Колдаун пішов у нас від Герокоптера. Праймал Роар від Ман. Рамзес переживає. Навіть Фісуру витримав. Витримав, бо має витримати. Бірстлбек у нас єдиний танк у складі колективу Scarifaced, тому він мав виживати. Ну що, наразі забрали Т1 гравці колективу Scarifaced. Primal Roar від Рубіка. Забираємо у нас Шейкера. Рахунок стає 6-6. Ну і трошечки по шматочку Scarifaced можуть відірвати перевагу колективу VS Squadron. 252 за золотом за Шейкера та майже 200 за досвідом. Ну і бачите, що ситуація стосовно графіків трохи потроху, але вирівнюється. Так, ну давайте за речами трохи пройдемося, побачимо, хто та що у нас зібрав. Транквіл Буци вже є у Ліни, у Пугни. У нас вже є Огр Клаб, є Аркан Буци, є Мека. Так, Queen of Pain, Огр Клаб також є, Power Threads, Null Talisman, Bottle, Magic Wand. Стейт 21, не дуже багато виніс з мідлейну. У СФ, звісно ж, ситуація трохи покращить. Так, Рамзес у нас просідає за ХП, але це у лісі. Є вже вангард для Рамзеса, є ботл, ну і стаут шилд з Віталіті бустером, розумієте, це все частини вангарду, тільки-но з'явився цей артефакт. У СФ Shadow Fiend вже має меку, вже в нього є рецепт на БКБ, є також Огр Клаб для СФ, ну і трохи для нього це і справді трохи лишилося до Мітрілхаммеру. Так, далі по саппортам. У 7 зі Слеєра вже є Аркан Буци, у Шейкера також Аркан Буци, тут мани просто чим бажаєш, жуй. Так, Герокоптер в нас вже Ring of Aquila має, Огр Клаб є також, є Фейсбуци, ну і трошечки якихось спомічних артефактів, таких як Magic Wand та ТП. Ну, Scarifaced на топ-лейні вже підпушили під Т2, тут є Незер Бласт, тому Таура мають падати достатньо швидко. Shadow Wave відлітає звідси, ну і Тавер мають забрати. У цей час команда VS Squadron на мідлейні під Т1 підійшли, мають забирати його, якщо тільки Scarifaced не прийдуть його дефати. Ну, чому б не дефати, не зрозуміло. Розмінялися таверами, Т2 на топ-лейні від VS Squadron впав, ну і на мідлейні Т1 втратив колектив Scarifaced. За таварами взагалі ситуація. 2 знесли VS Squadron та 3 вже так, 3 Scarifaced спушили. Стосовно ситуації взагалі на карті, що треба сказати? Scarifaced мають трошечки активніше грати у наступальних діях, бо якщо не пушити, якщо не заробляти гроші у нас на товарах, у файтах вони через ну приблизно хвилин 15-20, мабуть, хвилин через 15-20 вже не будуть демеджу наносити колективу VS Squadron. Тут Герокоптер через Флек Кеннон, через Рокет Бараж з БКБ має просто знищити усіх зі складу колективу Scarifaced. Ну, мабуть, Рамзес залишиться у нас живих. Інші точно складуться, це навіть не обговорюється. 17 хвилин зіграно. 500 VS Squadron за золотом, за експіріансом VS Squadron 2.5 переграє своїх опонентів. Пуна зміщується у нас на топ-лейн, тут буде фарм. Орклаб отримує квіста, ну я думаю, що можна вийти пугні у Аганім, це не... Ну це, мабуть, найкращий артефакт
на даний момент, бо як дамажити будуть гравці колективу VS Squadron, Пуна має дуже має мати дуже величезний реген, бо якщо не витягувати життя зі своїх опонентів, то зрозуміло, що і Rocket Barrage, і Flag Cannon, і навіть той SF зі своїми Shadow Rise має розвалити у нас мейн керрі. Так сталося, що Scary Faced мають такого мейн керрі. Це Пугна. 18 хвилин зіграно. Ну, VS Squadron переграють все-таки на трохи, але переграють своїх опонентів. Так, Shadow Air забирає у нас кур'єра. Ні, не забирає кур'єра. Ось самого Shadow Air розібрали без проблем. No One, Requiem of Soul. Так, 7 The Slayer на... із руною Haste був поблизу. Це було не проблема. Ну, саппорта нищити — це один з найлегших варіантів робити фраги. Ось будуть зараз виходити на Бістмастера. Є вже третій некрономікон у Бістмастера. Не дуже легко приймати Бістмастера. По-перше, це 11-й левел. По-друге, це непогані стати. Ну, бачите, що і за ХП. 1300 — це не так легко збити таку кількість ХП. Ну і Мах вже має некрономікон. З ними в соло, я думаю, що один на один... Кого є бажання розібрати, того і розбере. Так, підпушили Scary Faced на нижньому лайні у нас Т1. Мають забрати. Ну, трохи дивна ситуація стосовно VS Squadron. Вони не дефають. Як я не подивлюся, вони жодного тавру не дефали. Начебто у них безкінечна кількість цих таверів. Так вони навіть не роблять контрпуш. Вони просто віддають тавера. Ну, цього і треба колективу Scary Faced. Але головна проблема українського колективу в тому, що час працює на VS Squadron. Чим далі, тим важче буде вбивати VS Squadron. Гірокоптера має з'явитися, ну, вже є на це золото, має з'явитися БКБ. Як буде БКБ, що робити з Scary Faced, не зрозуміло. До Аніму Ліні дуже багато збирати грошей, ще й за тою кількістю фарму, яку дали у нас саппорту, та взагалі дають саппортам у нас гравці ж кожного колективу. Зрозуміло, що 4200 назбирати Ліні, ну де? Тільки но стояти, я не знаю, з протягнутою рукою та клянчити в когось, дайте грошей, бо в цілому ситуація для саппорта не така, щоб десь до 30-ї хвилини ще й за такої пасивної гри отримати гроші. Ну, є у Ліни Sage Mask, є Staff of Wizardry, готуються вийти в ЄУ. No One у інвізі. No One буде когось тут приймати. Якщо знайде, то не проблема. Я думаю, Ліну, я думаю, що Рубіка можна розібрати без проблем. Ще й 36 зарядів Некромастері є у нас у Shadow Fiend. На Рамзеса в соло можна не виходити. А можна і виходити. No One. Ульт пішов від нього. БКБ у нього, якщо треба, є. Ну і все. Все. Треба просто валити нас власний фонтан. 21 хвилина зіграна. За золотом бачимо, ситуація не змінюється. 500 виграє Vega Squadron і за експіріансом. А ось за експіріансом Vega попереду на 4 тисячі аж. Це немало, але це й небагато на 22 хвилині, як ви зрозумієте. Що, продовжується пуш від Scary Faced. Т2 на мідлейні. Це останній зовнішній тавер колективу VS Squadron. Якщо його забрати, у VS Squadron взагалі мобільності не лишиться. Тут треба чи воювати у нас за Т2, чи закриватися на собственному хайграунді. Queen of Pain, Sonic Wave пішов у нас на Пашу. Починає Рамзес чіпляти у нас Пашу. Пашу розібрали. Паша відлітає у нас у фонтан. Один на один файт протікається. І Рамзеса підчепили. Ну, нелегко Рамзесу, тут ще й некрономікони третього левела, 2 на 1 вже є файт. Requiem of Soul у нас пішов від Рубіка, але не дуже сильно продамажив. Все одно, шейкера забрали, 3 на 3 зараз іде файт, 3 на 4 вже є No One. Це остання фігура колективу VS Squadron, 3 на 4 файт. VS Squadron слабіше виявилися у цьому файті, за золотом бачимо 622. З боку Scary Faced зароблено, ну і 3400 за експіріансом. Віа навіть більше отримали за експіріансом у цьому файті. Ну якщо б вдалося вбити SF, якщо б зробили Scary Faced Team Wipe,
то був вже плюс трохи побільше. Так, давайте на Нетворс. Подивимося. 11,5 на заробив собі SF за весь матч. Майже 10 тисяч єн на рахунку Пугни і 8700 Queen of Pain. Четверта позиція для Маго. Флейнер колектив VS Squadron взагалі то дуже-дуже сильно себе показує в цьому матчі. Ну то й не дивно. Це Маг, це, ще раз скажу, особистість, яка грала на усіх рівнях Доти за колективи, які навіть не хочеться пригадувати. Колективи, які дуже багато чого досягли, дуже багато де пограли. Ну, я думаю, ви розумієте, той ж самий LGD, то дуже серйозна фігура на дота-сцені була. Ну, не дуже давно. Приблизно 2-2,5 роки, але все одно ж. Такого досвіду, наприклад, жодна людина зі Scarifaced не має. Так, що у нас за артефактами? Гірокоптер вже має БКБ, є мордіп маску Паші. Я думаю, що готується вийти у домінатор Мах. Отримав після третіх Некрономікон Дайгер. Є також, є звичайний Boots of Speed. Так, ну що у нас? Shadow Web піймали. Через Primal Roar, через покемонів своїх забирають у нас Ліну. Ліна до таверни. Ну і 11-10 стає рахунок. Та й далі же не Мах своїх опонентів. Так, стей 21, чіпляє у нас Мах. Нема чим збити ТП. Просто нема. І ХП вистачає Бістмастеру. Бістмастер на лоу ХП, але все одно відправляється через ТП до фонтану. Так, підпіймали у нас Паша. Паша кулдаун 5. Зараз подивимося, як під БКБ файтиться у нас колектив VIA Squadron. Мінус 3 робить VIA Squadron. То чи і варт вбиває Паша? Ну, це справжній рознос колективу Scarifaced. Незрозуміло, чим файтитись. 25-та хвилина у нас наразі. І це переломний момент. Момент ключовий, коли VIA Squadron отримали свої артефакти. Коли є у гірокоптера БКБ та ОСФ, а також є БКБ, є Мека, і файтитися можна, не боячись, що Scarifaced щось можуть нанести. Ну, ось Queen of Pain має чистий демедж від Sonic Wave. Інші герої повинні пробивати, повинні також просто пробивати з руки гравців VIA Squadron, бо основний демедж є все ж таки магічним, як ви розумієте. Ну і Laguna Blade у Ліни може бити... може бити у БКБ тільки якщо є Агнім. Ну, до Агніму Ліні ще збирати і збирати. 3,5 тисячі майже. Це просто астрономічні цифри стосовно фарму колективу Scarifaced, стосовно фарму саппортів. Ви розумієте, що може і не дійти до цього. Гра може закінчитися трохи раніше. Ну що, за золотом. 1000 з копійками VIA Squadron, за експіріансом 5, навіть більше 5, то десь 7 тисяч для Scarifaced. У спину може зійти Scarifaced під смоком, можна обійти колектив VIA Squadron, але тут трохи інша ситуація. Тут VIA Squadron під смоком, якщо б зараз звернули на руну, тут Scarifaced просто і лишилися б усі в п'ятьох. Паша з хайграунду має бачити стей 21. А, тут інвіз, тут справжній інвіз, тут не штучний інвіз, такий як смок. Ну що, чекає Queen of Pain у нас, доки почнеться файт. Стей 21 на лоу ХП, просто розібрали, на шматки розірвали. Рамзес чіпляє у нас Пашу. У Рамзеса є ХП, але як файтитися, не зрозуміло. Ульт пішов у нас від ноуана, Рамзеса, мабуть, розберуть у Паші. Лоу ХП, колдаун собі під ноги. Павер... Так, Ліна у нас відправляється до таверни. 2-1 вже файт, 3-1. Ну і Квіста. Квіста на лоу ХП. Мах. Думаю, не відпустить у нас Квісту. Так, Мах без Primal Roar. Ну і Глімс назад Квіста. Квіста також, я думаю, що до таверни у нас відправиться. Все, розібрали. 4-0 файт. 4-0 і ще і бонус для колективу VIA Squadron. Вони заберуть Рошана. Заберуть АЕС, мабуть, для СЕФа. Бо ця особистість не повинна помирати. Чи для Паші,
то кращий. Мабуть, все-таки SF. Так, SF забирає у нас Aegis Fight. Закінчився із рахунком 4-0. Ну, майже Team Wipe. Майже Team Wipe єдине. Єдиний плюс – це, що Рубік зміг у нас втекти. Ну і все. І все. Все загалом дуже... Дуже погано для колективу Scary Faced. За золотом бачимо, що робиться. 4 з копійками програє Scary Faced. Ну і за експіріансом VS Squadron вже перемагають на 12 тисяч своїх опонентів. Нелегко. Ну, давайте за артефактами пробіжимося. Є Сенжен Яша та Ванварт у Брістлбека. У Queen of Pain. Point Booster та Ogre Club є для Queen of Pain. Ще треба до... Аганімун отримати 1250. У Рубіка є Аркан Буци, є Брасер. До Блінкдагеру залишилося ще 250 за золотом. Квіста вже має Guardian Грівс. Є у нього БКБ. Все-таки це не Аганім, це Black King Bar. І Ліна з Єулом. І лише 590-600 на руках. Тут не дуже легко. Ну що, отримали можливість Squadron забрати у нас мідлейн. Колективу Scary Faced забрали без якихось там проблем Queen of Pain, ну і Shadow Wave також відправляється до таверни. 11-19 стає рахунок, десь тисячу, трохи менше заробили VS Squadron за, ну, десь за пів хвилини, я думаю, що 30 секунд вистачило, щоб ці два фраги зробити. 30-та хвилина у нас пішла, 7 тисяч VS Squadron за золотом, 15 тисяч за експіріенсом. Що робити з Scary Faced, не зрозуміло. Тут пуш-потенціал взагалі-то став безпотенціальним та безперспективним. Ну, і це 30-та хвилина. У нас вже такий глибокий мідгейм йде. І якщо зараз, ну, я не знаю, один файт 5 в 0 треба виграти, чи як переломити ситуацію, не зрозуміло. Ну і за експіріансом ми бачимо, тут стосовно Scary Faced, 11-й левел Ліна, Лагуна Блейд лише 2-го левелу, 12-й левел Квіста, у нього Life Drain лише 2-го левелу, тут Рубік 11-й, тут Queen of Pain 15-й, ну добре, але все одно немає ще 3-го Sonic Wave. Так, спіймали у нас цей 21, просто з руки, но One майже половину ХП відриває у нас від Queen of Pain. Ну і навіть Рамзес не може підійти. 15-й левел Рамзес. А тут дивимося, Shadow Fiend у нас 18-й, Гірокоптер у нас 16-й. Так, спіймав у нас Рамзеса, кулдаун під ноги, Static Storm. Туди ж Рамзес вже не вийде, я думаю, у нас зі Static Storm'у. Рамзес, де ти? Інсують назад у нас Рамзеса, Рамзеса розвалив. No one. Так, ще один файт. Primal Roar у нас пішов від Рубіка. Один на один. Ну, мейн керрі забрали. VS Squadron втратили гірокоптера. Можна файтитися. No one. На лоу хп, але у нього є Aegis. Якщо треба буде файтитися далі, то VS Squadron, звісно ж, тут більш живою буде. 31 хвилина. Т2 на мідлейні. Колектив Scary Faced у нас впав. Залишився ще один тавер на топлейні. Ну, те, що Scary Faced спушило у нас усі тавера на усій карті, це профіт не дуже великий їм подарувало. Бо бачимо, що робиться за золотом, бачимо, що робиться за досвідом. 15 тисяч експіріенс та 8 тисяч за золотом з боку колективу VS Squadron. І Scary Faced вже свою можливість втратили стосовно якихось, ну, більш-менш вдалих файтів. Такого вже не буде. Що, ще один файт колективу SFZ. Я думаю, якщо вони втратять 4 чи може 5, да навіть я думаю 3 чи 4 героїв втратити колективу Scary Faced, можна, звісно, писати буде good game, well played, бо ситуація не така, щоб був якийсь камбек. Брістлбек в соло цю катку витягнути не зможе. Пугна не отримав того, чого мав отримати у лінії, де він буде фармити. Ну ще й квісту підчепив у нас соло. Соло не
Втрачає можливість прив'язати Хаслем. Мак також юзає Primal Roar, ще й Нікрономікони. Ну, ось тобі і Мейнкері. Це коли ситуація дуже неприємна, коли ти віддаєш весь основний фарм інтелектуальному якомусь кері, а він після 32-ї хвилини навіть офлейнера не може пережити з одним саппортом. Ну, це проблема. Як ви розумієте, якщо б це був, ну, наприклад, якийсь Войдж, це був Антімах, проблеми були не такі. Чи Спектра та ж сама, чи та хто завгодно. Хто завгодно, якийсь агільчик, це не було б проблем. Чи навіть якийсь силовик. Чи то буде... О, що робиться з ялинками? Яка ситуація? Просто вижили весь ліс. Колектив VIA Squadron. Ну що, останній зовнішній тавр для команди VIA Squadron. Як зараз його забирають, можна вже заходити буде на хайграунд. Якогось контрпушу від колективу Scary Faced ми не побачимо. Бачимо, що пік цей програшний. Видався. 10 тисяч VIA Squadron вже виграють за золотом, за експіріансом 15 з копійками, майже 16. Ну і давайте за речами на останнє подивимося, що у нас коїться. Огр Клаб є у Рамзеса, також Мітрілхаммер, то це буде БКБ для Рамзеса. Є Вангвард, є Сенжен Яша для Queen of Pain. Вже є Аганім, є БКБ, 800 на руках, Рубік. Рубік з Дагером. Ось Рубік відіграє на 5 з плюсом. Дійсно, постійні вриви у кожен файт та дуже вдало вкрадені спели. Вміє у нас Рубік свій ульт використовувати на повну потужність. І то це Primal Roar, то це Cooldown, то це Фісура. Кожен з ультів, дійсно, кожен зі вкрадених спелів, дійсно, на користь колективу Scary Faced, але не тягнуть просто інші герої. Пух нам просто не може файтитися. Не вдається. Guardian Griffs є Point Booster. І все. До Аганім Септру, мабуть, вже не дійде у нас квіста. Так, ну побачили, що у нас за артефактами колективу Scary Faced, то на останнє залишили Shadow Air, є у нього вже 2400 на руках, є Йоул, є Tranquil Boots, ну і Glimmer Cape. Покупаю собі Ліна. Vega Squadron, Disruptor. Вже має Ogre Club, вже є у нього Staff of Wizardry, є Point Booster, Disruptor через 750 золота. Так, Рубіка у нас підчепили, ну і мах. Просто юзає Некрономікони і розвалює Рубіка. Саппорти не вивозять, та що ті саппорти? Тут, ну, так, як у лапках сказати, мейн керрі Пугна також не вивозить комбінацію в соло проти Бістмастера. Мах дійсно тут дуже гарно себе відчуває. Є вже рецепт на Refresher Orb, є один Персеверанс, зараз буде другий, трохи лишилося 600 за золотом. Ну і бачимо, що за фармом на другій позиції у нас мах. 20 тисяч у СФа. І бачимо, що за артефактами коїться у СФа. Eye of Skadi вже є БКБ для СФа, є Манта Стайл і Талісман of Evasion отримує No One. За тим темпом фарму, який No One у нас задає у цьому цьому глобал файті, не дуже багато часу залишилося СФ до отримання Батерфляй. Як буде Батерфляй, не зрозуміло взагалі, чим бити. Хто буде бити, чим бити, як бити. Тут навіть не стільки оборонний артефакт для СФ, скільки наступ від СФ, бо демеджу більше, швидкість атаки, звісно ж, більше, та дефу також більше. З руки пробивати просто нема буде кому, бо є БКБ, Magic Def взагалі відрізається, а ось хто буде бити з руки, не зрозуміло. Що, у нас пауза, можемо подивитися, що я Сквадрон. Так, до Ганіму лишилося лише 200 золота Дізраптору. Соло у нас вже має Блінк Дагер, є у нього Форстаф, є Глімер Кейп. Для нього, ну, є Аркан Вудси. Куди вони мають взагалі-то подітися. 1300 на руках у Ноуана, є Талісман of Evasion. Лишилося 3 з копійками до Батерфляя. Ну, Бістмастер ми вже бачили. Бістмастер вже майже має Refresher Orb. Трохи лишилося, дуже мало. Лише 100 з золотом лишилося Бістмастеру до Refresher Orb. Це
Як я розумію, два Прамелрора, це Нікрономікони, ну, це просто жах для колективу Scarifaced. Ким вбивати, не зрозуміло, та ще й АОЄ демедж від того ж самого Пугни, від Queen of Pain. Якщо вбити двох красних Нікрономіконів, то просто на шматки розірве. Вона навіть не зрозуміє від чого. Бо тихіше треба себе поводити, коли тут два пакунки Нікрономіконів поблизу бігають. Гірокоптер, Баттерфляй вже є, є БКБ, є Домінатор, є Фейсбуці, є Рінг оф Аквіла. Політика, політика, політика у нашому чаті. Так, я поясню, якщо доки у нас пауза невеличка, я поясню. Кожен, хто підписаний на наш колектив, на наш стрім, на наш канал, чи кожен, хто збирається підписатися, я зараз поясню. До цього ми кастили, до цього усі стріми були російською мовою. Звісно ж, вони були російською мовою, бо мова інтернаціональна, мова більш вживана, безумовно. Нам легше робити стрім українською, ну, трохи легше, бо все-таки розмовна мова у нас російська. Але, розумієте, ситуація, ви маєте розуміти, що канал ми відносно новий, тому стрім робити російською мовою ніхто не дає студії Грокам ТВ. Я і наші нові партнери, ЄС-портал, надали нам можливість стрімити, але на тій мові, якої ще немає у них у списку стрімерів. Тому ми обрали, звісно ж, українську мову, яка є другою для мене суто, для другу, та яка є також на СНГ-ком'юніті вживаною, популярною та розумілою для великої кількості людей. Тобто такі умови, і ми маємо з цими умовами працювати. Нам не важко. Ради офіційного стріму, звісно ж, чому б не порозмовляти рідною мовою. Якщо комусь не дуже комфортно, то якось маєте ви з цією ситуацією змиритися, чи не знаю, вчіть українську мову разом з Ігрокам ТВ. Буду намагатися максимально вірно подавати матеріал, максимально вірно вести стрім. Ще й ці сленгові слова стосовно Dota 2, це дійсно жах. Я думаю, що є трабли українською. Звісно ж, не може бути чистими, бо не так часто проводяться у нас стріми українською мовою. Тому якщо якісь там трабли, якісь помилки, прошу вас не зважати. Це лише питання часу освоїтися. Оптимізувати українську мову на нашому каналі. Ну що, VS Squadron вже 15 з копійками за золотом, 25 майже за експіріансом. VS Squadron забирають Рошана. Якщо буде Aegis на комусь із мейнкері, я думаю, що Гірокоптер на цього разу забере у нас Aegis. Є під нього слот, а ось No One у нас під фул вже запакувався. Так, Паша забирає у нас БКБ. Одразу VS Squadron юзають смок, і можна ось таким ось чином через ліс проходити колективу VS Squadron. Якщо когось тут спіймати, чи то буде Рубік, чи то буде, да, бодай хто. Без різниці. Квіста вже у нас, я думаю, що потрапляє у пастку. Якщо квіст, так, квісту у нас спіймали, юзає БКБ Пугна, не дає глімсанути себе назад. І я думаю, що вірно робить, бо нічого доброго я тут не чекав. Тут просто озброєний до зубів гірокоптер, у якого одного баттерфляй достатньо, щоб розірвати на шматки. У нас Пугну просто з руки. Райт-клік, райт-клік, райт-клік. Ще один райт-клік. Дивися, як Пугна у нас шматок за шматком втрачає з ХП. Ну і що? Останній пуш в DS Squadron. Якщо забирають зараз лайн, то у Scarifaced шансів не буде. Дійсно, не буде. Ну що, пішов у нас файт. Розірвали одразу у нас гірокоптера. Мінус Aegis. Після підйому буде файт далі. Так, Пашу у нас підіймають. Пашу у нас до кінетік філду. І тут у кінетік філді буде файт. Сьома за Slayer. Static Storm під ноги. Рамзес живий. Кулдаун переживає. Рамзес. Файт проти No One. Рамзес дуже непогано у нас у файті себе поводить. Але все ж таки не вистачає хп у нас Рамзесу. Забрали копу. Рамзес досі живий. Рамзес досі живий, а ось No One на лоу хп. Мідлейн втратить колектив Scarifaced, але загинула лише копа, так ще і Ліна у нас гине одразу, байбек від Ліни. Пішов файт, Сеф у нас на лоу хп, Сефа можна було б забрати. Рамзес у нас блокує тут кріпи. Забирає Рамзес червоного Нікрономікона, підняли у нас Пашу мають розбирати.
Glimmer Cape юзає Паша. Ну і що? Не будуть же не будуть біжати далі за Пашу, чи будуть? Ну мають забирати Scary Face. Тут може бути справжній камбек. Ні, VS Squadron відходять, але ось так, за Пашою женуться далі. У Паші не є ТП, але треба відійти на достатню відстань. Так, що це таке? Це у нас шейкер. Це у нас шейкер з кущів просто дав фісуру та фактично врятував Пашу. Ні, далі Ліна є Лагуна Блейд. Просто треба дістатися Пашу. Підйом буде у Йоул, далі під ноги Лайтстракери чи Лагуна Блейд. Ні, вже все, вже є БКБ у Паші. Паша, якщо... Так, ну, подивимося зараз, що буде з Ліною. Я думаю, що з Пашою нічого не буде, а ось з Ліною будуть трабли. І трабли навіть просто дикі. Не зрозуміло, хто кого взагалі-то гнав. Так, Glimmer Cape юзає у нас Ліна. Отримав Рокет, ну і будуть забрати Ліну. Ліну забрали. Мінус Ліна. Від колективу Vega Squadron ще трошечки золота перепало. У нас мейнкері колективу VS Squadron 626 отримує російський колектив 1600 за експіріансом. Все. Відправили до таверни ще раз саппорта. Ну і бачимо, що робиться з грошми. Бачимо, яка економічна ситуація у нас у Scary Faced. 20 тисяч вони програють за золотом. 25, навіть більше, вони програють за досвідом. 13 на 26 рахунок. Вдвічі більше перевбивали росіяни своїх опонентів. Ну і мага. Стараються у нас забрати мага. Так, навіть кур'єра сюди підвели. Так, мага побачили. Знову туди вже кабана юзає. У нас маг. Кур'єр тут у небезпеці. Кур'єра треба відводити. А ось мага можна забрати. Квіста на лоу хп, квіста за ганімом. Якщо б мага побачити, можна було вбити його. Маг вистрибує просто із файту. Вистрибує, ТП-аут зробити не може, бо навіть слоту під ТП нема. Це зробив у нас Бістмастер ТП, ні. Так, які тут взагалі-то ТП? Тут є Boots of Travel. Сьому за Слеєра у нас спіймали, сьому за Слеєра до таверни. Ну і за соло буде далі у нас гнатися колектив СВЗ. Соло мають забирати. У Рамзеса є квілспрей, це не проблема. Ну і це дуже дорогий файт для колективу Vega Squadron. Вони втратили 2000 за золотом, 4500 за експіріансом. А ось наразі забрали нижній лайн. Вже немає двох ліній у Scary Faced. Український колектив тут у величезній небезпеці, і ситуація, ну, дуже неприємна. Що робити, нема у мене жодних варіантів, я думаю, що навіть у Scary Faces не дуже багато варіантів. Якщо б трохи обачливіше себе вели Scary Faces, не підставлялися, ой, соло, який крутий ехослем. Соло просто нас розбирає навпіл. SFZ, мінус 3 у цьому файті, ну і... Нервова система не вічна. Scary Faced все-таки написали. Good game. Дійсно, це good game, well played. Ну що, у нас best of 3, я нагадаю вам. Scary Faced забирають першу драку у цьому протистоянні. Наразі рахунок 1-0 на користь колективу VS Squadron. Що, у нас невеличка пауза. Зараз приведемо дух. Почитаємо словник української мови і повертаємося на другий матч. Дякую всім, що ви зараз з нами. Це перший офіційний стрім для нашої студії. Дуже приємно, якщо ви з нами залишитеся і надалі. Ну, за артефактами, за рахунком, я думаю, що ви все бачите. За статистикою також 25 тисяч золото, 30 тисяч експіріанс. Куди подітися з такими цифрами? Нікуди. Ну що, невеличка пауза.